Добрий день. Добрий день. Ви не хочете до нас на презентацію проєкту? Наше завдання якомога ширше, повноцінніше, більше розповідати про регіон, про всі ті місця, до яких ми не завжди доїжджаємо. Якщо людина хоче працевлаштуватися, вона зобов'язана його знайомих сусідів, ви їх скажете, знаєте. Основна причина, чому я тут, тому що це те, що я ніколи не робила, те, чому я хотіла б навчатися, і те, з чим працювати. Гіперлокальна мережа Суспільного – це гіперлокальні кореспонденти, які працевлаштовані на базі конкретної філії. В вашому випадку це буде Кропивницький, філія Суспільного в Кропивницькому, але працюють віддалено в своїй громаді. Тобто, по факту, це віддалена робота журналістом в своїй громаді. Дівчатка, хто роздавайте, будь ласка, своїм знайомим. Своїм знайомим роздавайте.